Промені, що мають освітити важливу роботу, впали і у вигляді сучасних машин. До новорічних свят запорізькі рятувальники отримали приємний подарунок – ключі від нової спецтехніки. Парк обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій поповнився одразу трьома пожежними автомобілями. Про їхню комплектацію і де вони працюватимуть, розповість рятувальна Анастасія Тацій. Запорізькі рятувальники отримали нову техніку, зокрема, ось такі пожежні автоцистерни. Вони мають сучасне обладнання та укомплектовані усім необхідним для оперативної ліквідації надзвичайних ситуацій і їхніх наслідків. 5 тонн води і 5 тонн піноутворювача. Тому що ми маємо іноді проблеми з протипожежним водопостачанням. Це і як в населених пунктах, в місцях, де воно не в незадовільному стану знаходиться, а також поза населеними пунктами, наприклад, під час гасіння лісових масивів або в степовій зоні. Тобто ця машина досить, вона так звана автоцистерна важкого типу, на ній 5 тонн води. Потужний насос 50 літрів в секунду, який видає, і досить багато ще допоміжного різного обладнання. Окрім того, нові автоцистерни обладнані пожежними вентиляторами для ліквідації задимлення. Фахівці кажуть, завдяки такому оснащенню вдасться працювати ще більш ефективно і збільшити кількість врятованих. У комплект також входять спеціальні кисневі апарати. Пожежні вентилятори для видалення диму, який є одною з основних причин загибелі і травмування людей на пожежах, можуть використовуватися мобільні переносні вентилятори. Такий вентилятор на цій машині вже є. При його правильному використанні можна значно збільшити кількість врятованих і зменшити шкоду для здоров'я людей. В комплектацію входить 5 спеціальних апаратів на стисненому повітрі для захисту органів дихання. Але на відміну від більшості, які в нас є, в них є можливість під'єднувати спеціальний допоміжний модуль, рятувальний пристрій так званий. Ще однією новацією в автоцистернах є наявність 26-метрової лебідки для допомоги транспорту у разі надзвичайної ситуації. Це лебідка для транспортування, витягування. Навіть зараз, в таку пору року, періодично такі лебідки використовують для того, щоб витягти якоїсь складної дорожньої ситуації транспортну техніку. 26 метрів тросу. Великогабаритну техніку для запорізьких рятувальників було придбано за рахунок державного бюджету. Надалі нові автоцистерни залишатимуться у Запоріжжі та працюватимуть у Шевченківському та Олександрівському районах, а також на правому березі міста.